тобі треба срочно раніше. У тебе нема капкан чи що треба написати? Ні, з квитком я краще на автобус, мені так зручніше. Потім там по часу не підходить просто. І швидше за все, мені просто зараз треки, тоді не буде. Ну, вже завтра там буде видно. Спокойної ночі. І може щось напрягати, завтра ще те ж саме. А що це таке? Подарунки. За друге і третє місце. Пан Микола, це мішані. Да. Чи яке там? Третє і четверте місце. Так будеш, коли ти там. В нього попадеш на так. Це словами вчиться стріляти. Так. Типа тролінг. Ні, вона вже ж подушку подарили тоді. Ніколаєві, кстати, теж. Там грамота. Ні, так це треба буде визначити, куди це дівати, кому це передавати. Я. Тому що це є спільний. Може на сокіл джуру віддати, але на що? А на що вона там треба? А? А на що вона там треба? Хай тренуються стріляти. Хай тренуються по... Я слухав, зробив висновок, називається. На сокіл джуру давайте віддамо. Клас. Нам не помішає. Та ні, я просто хотів дізнатися про цю організацію. Ви казали, що вона створена. Як вона створювалася? Створювало її, зібрало це 6 чоловік, випадково так, що там недалеко пробігав і я. І створювалася, як вона, як громадська організація козацького спрямування. Ух ти. Що таке УНА, знаєш? Що таке УНСО? Якщо ви були на вишколах, ви мали би хоча б це розказати. Українська це самооборона. Це УНСО. А УНА. А УНА. Ні, клас. Класні вишки у вас були. Та, тебе це не напружує? А як зараз називається організація, яка називалася УНА? Був одноденний вишкіл. Я в мене звичайно теж занесло. Запросив там. Ну, давай, тоді. Співорганізатор. Він є членом на УНСО, чи він є да, просто. Він би мав би тобі щось розказати спочатку про це. Ти сам звідки? Я з Проварів. Проварів. Хто там є з УНСО? Ну хто? То Поля, хто там є. Ну, дельфін позивний. А, я знаю, хто такий дельфін. Дивись. Я розказав, як створювалося, так? Да? І, ну, як козацька організація, як громадська організація козацького спрямування. Вона це була політична організація, УНСО це була боївка фактично. За принципом схоже, що в історії тобі пан Андрій вже розказував, кстати, якби ти слухав уважно, що було схоже в історії? Несельон, каже, нафіг ти це все слухав, так? Да? Ні, мені цікава, історія. Ну, якщо цікавишся історією, то вернешся трошки назад до Другої світової війни. І тоді побачиш, там є приклад такої самої організації за таким самим принципом побудованої. З політичним проводом і фактично з армією. Да, з армією, теж, з бойовою структурою. Нічого, десь так. Білий чув про такого? Білий, що чув, так. Да. А що чув? Ну, зайчиком, можливо, чув. Ну, про білого чув. Історія білого чим закінчилась? Як закінчилась? Він помер мене по вас. Так? Не. Його вбили після Майдану правоохоронці, причому показово вбили. Питання в мене до цієї громадської організації досить просте. Чому вони не захищали свого, або після того не спробували зробити хоча б розслідування, я не кажу вже про покарання тих, хто винуваті його загинув. Або знайти хоча б замовниці. Теж питання до Яроша. Першу чергу. Його локацію. Першу чергу. Якраз так називаєш, куди не було. Була б цікава теж тема, говорить про армію генерала Власова. Георгіївські ленточки? Паралельна якась. Ні, ну я просто
Тема якась паралельна, направда. Ну що, скільки там мільйон їх було, які перейшли на сторону німців? Ну, загалом десь до 2 мільйонів воювало на стороні німців проти радянської влади. Рона, Роа і так далі. Ну, а українців, по суті, там ВСС Галичина було 14. Ну, це варіант, яким можна тролити кацапів, але ну, я так, просто, так, ну, як, було, як воно відноситься до унаунсу, я щось не можу зрозуміти. Це вже так. Ні, це паралельно, що його цікаво. Давай, добре, по унаунсу що тебе ще цікаво? Як створювалося, я розказав. До чого вона прийшла в результаті? До того, що свого часу молодіжку забрав один з персонажів, який придумав братство. Це не він придумав, а просто був йому придумали. Да, йому придумали. Корчинський такий з братством. Чув про таке? Він колись спробував, що навіть трохи займався ніби молодіжкою. І просто потім перебрав на себе, схожа, кстати, ситуація схожа досить була з Бандерою, бо свого часу Бандера теж забрав радикальну зону. Враження, що один в один технологія. Ну, так, да, схожа, дуже схожа технологія, трошки там, звісно, не ті розміри і не так вдалося, мабуть, можливо, просто ж не так вдалося. Може, вже просто імунка працювала. Я можу сказати, що вдалося, чого це робилося і що вдалося. Коли Горшинський забрав це молодь, то ця молодь пішла в козацтво. У козацтво далі робили совки, підсовки. І повністю було знищено навіть питання про екзекутиву людей, які не дотримуються звичаю. Навпаки, козацтво почало розвиватися і алкоголізація. В результаті люди, які поділяли козацькі звичаї, почали з козацтвом лишатися. По-друге, ця молодь була виведена в різного роду конфлікти за кордон. Придністров'я, Грузія, Чечня і так далі. Абхазія, точніше. Як результат, вони були виведені з політичного процесу в Україні. Повністю. Ну ні, не виведені, пан Андрій. Трошки не так. Туди йшли, в тому числі ті, що тверези були, то йшли не просто із-за того, що їх туди повали, а для того, щоб отримати бойовий досвід і, але, в принципі, отримати і боронитися. Як але... результат, кучмізм укріпився в тому числі тому, що вся бойовика зона пішла... То по них були заведені кримінальні справи за, якраз за цією статтєю. Вони були більше того, вони попадали під кримінальні справи про найманство і підводили під це. І вгадайте, з 3 разів правоохоронці дізнавалися про кожного, хто їхав за кордон. І що кримінальну справу завели. І відповідно ніхто з них навіть не міг претендувати на участь у війні. Особи, які крокували під персоналом. Тобто їх вивели, що вони не могли ані протестувати, ані брати участь у політичному процесі. Кучмізм укріпився завдяки братству. Направду, оскільки вся радикальна молодь 90-х років була зібрана і виведена. Ще питання. Він свого досяг. Інше, що на у цьому процесі Корчинський свого вже розкусили, і наприкінці 90-х спеціалістів було змушено було його міняти. Почали розкручувати тренувок. Йому не зіграли. Ще питання було, вони вже вони воюють зараз на сході, правильно? Чи не воюють? Що? Кінцовці? На якому підрозділі? Єдиний підрозділ якоби в складі... розвідці Тополя було, якоби. У складі 74-ї окремої розвідувальної бригади, але батальйон, так, батальйон, розвідувальний батальйон.
Але Тополя сказав, що це не його війна, завівши туди дуже багатьох гуншовців. Вони до сьогоднішнього дня числяться як ОПГ у складі Збройних сил. Там є кілька, ну вже на жаль, там з роти лишилося, в тому числі, який був нібито Тополя, там навіть керував нібито. Але чи часто він знаходився в Києві, тоді, коли відбували свої операції, він знаходився чомусь в Києві. Але в нього є запис, і він сказав, в кінці кінців, що це не наша війна. Тобто все, що привів туди. Це зараз озвучували ті самі хлопці, які там далі продовжують воювати. Я з ними зараз стояв до Нового року, після Нового року на одній позиції. Причому зараз я уїжджав буквально сюди і зустрічався теж з комусь. Дякую. Ну, хтось воює, ну чи воює сама УНАУМСО, тут питання досить цікаве. Те, що вони бігали за Чорножопинком, блін, це факт, за Саакашвілі. І видно було там і Тополю, і СЕО. Тополя був на зборах перед тим, як оцей Майдан ставити. Тобто, принаймні, на початку УНСО точно підтримувала, а Тополя зараз замголови УНСО. Спочатку УНСО точно підтримував цей між. І я так розумію, що вони з Донбасом, ну, на початку охороняли якраз цей табір. А що далі? Далі я їх щось не бачив, так що я не знаю, можливо там вони розійшлися. Бігають, вони зараз просто ж Донбаса, типа, попользувався і відскочив, зняв собі свої слівки і політичні. Я думаю, не тільки політичні, а й фінансові. Ці так і побігли далі за Чорним, поки там Чорний собі не чухне, десь живе там. Все вже, це ж його, я думаю, план зривався, так сказати, що він вчасно не міг уїхати, так сказати, от що його тут відбивали там і так далі. Цирк, коротше, на дороті. І це окрема тема, так. Тому хтось воює. З цих, хто вийшли з УНСО, досить багато людей є, які воювали, які продовжують воювати. Зі старших, з молодих. На відміну від Сокіл Джури, це точно. Я думаю, що воно не має відношення до УНСО чи не УНСО. Є чимало патріотів, які реально продовжують воювати в різних підрозділах і так далі. Більша частина, напевно, ЗСУ записалася врешті-решт. Так чи інакше. Керівництво патріотами лишаються, вони будуть військо, хто там якісь свої групи, але вони лишаються. А керівництво працювало далі. Керівництво, як правило, невідомо там, ну, я по Ярошу, наприклад, можу приблизно час вербовки сказати, десь 2005-2007 рік. От. А по решті інших там треба дивитися просто. Як правило, технологія одна і та ж сама. Тобто молодих людей підставляють, підводять під статтю, от як пан Андрій розповідав. Далі їх беруть, саджають і пропонують співпрацю. Або ти будеш сидіти, або, значить, це саме, ти будеш співпрацювати. Парма під домашнім арештом. Два місяці домашнього арешту. Добігався в Азові, так? Да? Ну так. Да. Це хлопець, який з нами був в змагальному потязі. Ні, ну, да, наприклад, Горілий, то відвоював вже там скільки? Три місяці, чотири. Побачу йому і зберегло. Ну це, кстати, зберегло, не зберегло. Наприклад, хлопці, які в Азові відвоювали, знайомі мої, мають підтвердження накриття, там, грубо говоря, 34 трупа на них, от, і при цьому вони ОБДшника не мають. Що це означає? Що він вбив 34 особи, він маніяк. От. Те ж саме там, ну, по Барсу взагалі там, так сказати, я не знаю, чи він Яроша вигороджує, які між ними були домовленості, але то, що він вивозив там верхівку там Курахова і так далі, так сказати, от проти нього зараз кримінальна стаття мера Курахова, так сказати, ну, подання, да, щоб зрозуміло було, це та людина, яка могла передати в будь-який момент Курахова, і лінія було розмежування зараз проходила по іншій території. Зачистка тих міст поблизу, так сказать,
була проведена таким чином, що верхівка бандитська, мінтовська і, ну там, типа, як називається, адміністрація, да, адміністрація її називає. От була вивезена з міста, і місто при цьому декілька днів дихало вільно. От, і, звісно, в місті, так сказать, ніяких не було там піднімання прапорів ДНР, ЛНР там, і тому подібне, так сказать. От. Ну, нікому було піднімати, бо це і робили там. По деяким свідченням, в деяких містах це робили ті самі мінти. Передягнувшись в форму, так сказати, військових, штурмували свою мінтовську частину, там передягались в форму мінтів і виходили, типу, зміниться з народом. Ці міста залишились в Україні. Якщо там вже далі дивитися, то я, чесно кажучи, вже зараз задумуюсь над тим, як там це Ахметов вирішував, кому, так сказати, стати, на яку сторону, так сказати, з його підприємств і так далі. Ну, це дуже складне питання, не знаю. Напевно, там різні вектори, скажімо, складалися. Вон, як пан Микола розповідав за той самий Миколаїв, да? Ну, я, ну, тобто мені, наприклад, недавно люди розповідали, що там, що в квітні до того, як перші офіційні загиблі в цій війні з'явилися, там СБУшника, по-моєму, застрелили, да, там, на їх стрілки, от, то це десь 13 квітня. То вже хлопці-патріоти з тих територій, що зараз уже фактично під Росією, да, от, вони захищали свою землю. І перша спецура, яка туди направлялася, яка от сьогодні цікаво було поговорити з цим хлопцем, який там по мапам розказував, так сказати. Ви ж були на цьому? Ні, я був на змаганні. Ну там одна із локацій, це, до речі, ще до змагань було. Одна із локацій була там пройти по якимсь ниткам і так далі. Ну і, зокрема, хлопець явно з якоїсь, ну, спецназа розповідав про орієнтування по картам і так далі. Як з'ясовується, він там в 2015-16 допомагав 90-ті там в орієнтуванні. Тобто я просто був здивований, тому що виходить, що, так сказати, от на весь підрозділ, так сказати, не було людей, які по мапі орієнтуються. Ну, для мене трошки. Ну, а ті карти, по яким вони орієнтувалися, це були супутникові знімки. Ну, а направду на момент 14-15 року і того не було. А мапи, по яким ми, пам'ятаєте, в Сприні ми ходили? Мапа, значить, Генштабу 84-го року. Як ви думаєте, за 30 років багато міняється в області, де ведуться якісь розробки? Ну, в Сприні там виробки ліса були і так далі. Ну, тобто ви виходите, так сказати, от, і воно зовсім не відповідає тому, що у вас на мапі намальовано. Тому виводили там на об'єкти і так далі місцеві хлопці. Чимало таких хлопців загинуло, навіть не будучи записаними в той же Айдар, в який вони приходили по зброї і так далі. Потім гинули на розтяжках, так сказати, і досі вони в цих списках не є. І, ну от, як пан Микола каже, їх там ні. І не буде, так. Да. Це патріоти, це реально, ну, люди, які от, ну, за свою землю стали і там. Можна ставити питання з приводу патріотизму в західних областях, скажімо, де там частина людей зараз їде на заробітки, лиш би не отримати повістку. Чи там отримавши повістку і так далі. Ну, частина дійсно їде допомагати на схід і там теж отримує, там, як мій родич, там всякі. Потім розмови. Ну, це ж про них я й кажу, 13 квітня, да, там не альфівці, там СБУшники. Альфа. Альфа пізніше, по-моєму. Квітні, коротше, наприкінці березня. Альфа на полі, перші зустріли. А, ну, в машині, так? Да? Да. Ну. І то, якби ж не почало 81-й, якби не почав цей лейтенант, який зараз там, зараз він вже не лейтенант, а капітан, якби не відкрив вогонь на свій розсуд, бо так і команди йому не дали, так якби там всіх переклали. І ще там зараз питання, чи вони будуть потім судити на це все. Я ще потім пару захальпівців просто кинув, до мене на плечі видав, я кинув в бій. Вони до нас приходили. Ну, це ж взагалі штурмовий підрозділ по будинкам, а не по полю. У березні 19-го року, через рік після цього,
організовували ми табір і була в тому числі домовленість завозили дітей і пальці. Приїхали наші інструктори. Типа екскурсії. Так. І кажуть, нічого собі. У них досі портрет Дзержинського висить. І коли ми зробили зауваження, то один з них. Да. Ну, а... ну, ладно, я не буду розповідати. Їх розстрілювали, їх це нічого не було. Розумієте, який глибокий свод головного мозку. Та там все... Він вернувся з війни, фактично, з розстрілу. І все одно молиться на портрет за життя. Що далі говорити? Коротше, ми хлопці зараз це саме в грусті і печаль женемо. Ну, реальна картина така, да, тобто... 4 роки війна йде, 50% населення, згідно опитуванням, ця війна ніяк не заділа. Що казати далі? Потім оця технологія, коли ставлять людину на чолі держави, яка домовляється з Путіним і з Меркель, що він стане президентом, це єдиний кандидат президента, який виїхав за кордон в Німеччину. От. Фактично це узгоджена кандидатура між Заходом і Сходом. І далі він знищує нашу енергетику, промисловість і так далі. Тобто. То есть, щоб було зрозуміло, чому я не вірю в те, що ми до цих пір там отримали незалежність. Нема ніякої незалежності. Перше, незалежність — слово, яке говорить нам про те, що ми залежні. Пам'ятаєш? Правильне слово — воля. Інтерв'ю Дудаєва ще в 96-му році, коли він казав, що Росія буде віджимати Крим в Україну. В 96-му році. Це, так, візьміть в інтернеті, ви ж інтернетом володієте, як і я. Наберіть операцію «Механічний апельсин». Операція «Механічний апельсин», ви знайдете «Русський журнал», так називаємий, стаття 2008 року, і побачите, так сказати, от, схему отжимання Криму. Пробували очолити, наскільки це вдалося, це питання. А я пам'ятаю, я був в Оршанці, і там тренували тоді в Оршанці риги за рік до Майдану, за рік. Тренували, отакий образ був у бійці. Антимайдан. Тоді це був рядовий состав, тренували рукопашка, і кожен тоді рядовий з нас, коли почнеться Майдан, коли він вже почувся, тренували прибувати Майдан. Коли почнеться, коли закінчиться, знали вже рядовий, а знали всі, це робити. Ні, просто якщо ви хочете далі копати. Чекайте, коли далі, якщо копати, відповіддю на це була, я не знаю, а ви... Чи зійшлося те, що вони планували? Чи чули, пане Микола, да, що 2008 в грудні були збори тоді націоналістів, оце ж там десь у Білозерський пост досиділися. Там Білецький був... 2008 рік, грудень місяць. Це от Білецький ще тоді в цьому. От, там і Арестович, як не дивно, був. Чого дивно? Ну, в Білозерській досі в ЖЖшки висить, оце, і вони тоді розглядали, як вони відповідь на отжим Криму будуть там атакувати і так далі. А це ж відповідь була на статтю оцієї операції «Механічний апельсин» серпня 2008 року в «Русском журналі». Це було, це обговорювалося, тобто, щоб ви розуміли. Потім, наприклад, я в Криму, коли копав в археологічній експедиції, в 2002 році не було ніяких розмов за кізячество всякі і так далі. В 2008 вже хлопці, які приходили, ну, на розкоп, вони приходили просто після школи, щоб отримати, відкрити трудову, і далі вони отримують в трудову стаж навчання. Ну, тобто, от коли ви навчаєтесь в університеті, там, в 2010-му, по-моєму, це відмінили. От, коротше кажучи, вже там кізячество головного мозку було в повний рост. Тобто вони там, ну правда, про Україну вони там нічого, не більше про татар розказували, як вони ненавидять татар і так далі, тож їх під це заточували тоді. Татари забирають у нас нашу руську землю, такі от тези. А татари це бивали якраз так спеціально, щоб провокувати. Це просто там цілі клани, які займалися займанням території, потім розпродажі і перекочування далі. Стосовно так званого кримського казацтва, то це просто в чому вони так різко з'явилися десь 2006-2008 рік, просто за домовленістю, я думаю, з Москвою,
одному з двох найбільших поговорів партнерських сейдерів. А, ці башмаки, що тут, так? Це ці проти башмаків. Ну, я й кажу, так, башмаки вже задавили. Так, оселити усі свої верховні загони, всі свої пахи, і реалігувала, засосавши опозицію. Я думаю, що без домовленості з Москвою, це не і саме насильно було зроблено ставку у 14-му році. Самооборону Криму, так називаємо. Чому ж там реакціону вибору? Єдине, що особисто моя думка, особисто моя думка, я просто їх не став сьогодні озвучувати, що той же був би Майдан, тільки на рік пізніше, під час виборів Овоча, тож це реально для них був все-таки фальстарт. І тоді би вже було все готово. От, наприклад, по погранцям я теж не став сьогодні говорити, просто це вже затягувало. Так, ще віддільна тема. Так. У нас погранців собак зняли з довольства в 11-му році. Далі вони цих собачок годували на свої власні гроші. Більше того, в 14-му році їх збирались перевезти взагалі на Уму. Нормально, так? Погранець Уми, правда? Стою стріляють, мабуть, стою стріляють. Так що, ну я вже не кажу про демаркацію кордону, яку фактично не було проведено. Чому? Після Тузли, після всього цього, там, ніякої демаркації кордону не було. Демаркації не було Готувалось, все дуже чітко готувалось, просто єдине мені здається, що фальстартанули просто. Вони хотіли, отрабатувалась технологія, скоріше все. Йому доповіли, що там тут буде класно, ми до останнього вірили, що Мелітополь – це Росія. Вони сподівалися, що буде як Росія, що відбухне студентів і решта забудеться. Ну, у мене теж враження, що це технологія була болотного протесту, просто хотів дискредитувати всі сили, які могли бути, скажімо, висунуті як альтернатива Януковичу на виборах 15-го. І, відповідно, там, далі те саме. Так, скажіть, без війни, без... Могли б Корсапи офіційно забрати Крим до себе? Ось тобто кандидат, їм потрібно було. Звільнив, замотили, без війни. Вони його без війни забрали. Ну, вони зробили референдум, типу, і ось це їхні офіціальні. Чому я кажу, що ми боїмося потрапити під Корсапи? Путін чудово знав, що за будь-які обставини Крим обійде санкції. Війну, десь війни, світ цього не визнав. І скільки б вони не говорили про прецедент Косово, хоча Косово реально це. Але Крим це підтримує російського мирного духу. Це підтримує усієї безпеки Європи. Європа визнати Крим, повністю торпедувати всі договори про проблеми в нашому європейському процесі. Запустити за ці процеси. Вони вже запущені. Звідси отака консолідована відповідь на проблеми. Єдиний, хто попадає в загального ряду, це Греція, оскільки серед нами Сербія, це москальська лавка. Всі решта достатньо консолідовано виступають проти, оскільки кожен боїться, що завтра почнеться перегляд.
Потім, от, якщо ми говоримо за вибори, той ж Майдан і так далі, пан Микола правильно акцентував увагу на те, що на роль зміст, скажімо так, тому як там звертався Майдан і так далі, отож там цього і Парусюка, і цього Горилюка, коротше кажучи, і ну, просто хто, які кадри поправляли там на свій, да, там, наприклад, коли на груші там все це палало, мені знайомі розказали, що там їм горить там, і так далі. От, тобто показували там тільки оцю барикаду, да, так, дійсно вогонь, а робили вигляд, що весь Київ там в вогні, все, все там закрилось по домам і так далі. Це час, я не знаю, були чи ні, Києві та стоїть. Працювалися заклади і так далі, якщо то саме цирку, що те, що ти спускаєшся цей перехід метрограм, да, і там взагалі ну, нічого не попитні трійни, там блін, продають люліки всякі там. Я сказав, французи приїхали, ви сказали, коли у вас була революція, полгода. Якщо другий день вже собі були ці магазини, переграли ці спалені машини і все. Найк, Найк робила 7 сотня, це ж Дейдей. Про нього вчитель ні один. Ми йому дивимося і просто не питання. Просто відправляти депутатської доторканності пробували не получилося. Он слишком много знал, да? Криминальник, та й вигідний криминальник, тому що на гачечку. Ну, то ви таке кажете, я пам'ятаю, я не знаю, просто забув вже прізвище. За 80 справився. З освітих чоловіка, і я пам'ятаю, як казала, що він продав пацанів за 50 тисяч доларів, які просто взяли до Ні, то там не було динара, оскільки стати адмінтек у нас стріляли. Це вообще була поїздка, 50 людей було. Ну, то там 50 людей не розстріляли, там були... 30. Живі лишилися практично всі, було поранено чуть місяць чоловіків. Двоє були... Ніхто ж знали, що групи захопився в Ірані і всі. Надо в Ранич. Двоє тяжко поранених. Я не знаю, хто там щось знімали, можливо, там щось було таке. Але ось, це хто, а хто був? Через піски ми переїхали, і це нас відпочили. Теперішні піски. Тобто тільки заїхали в Донес. Нічого не останавливало, поки стріляли. Все, що було до Донес. Понятно, що було Олеська, що було до активної фази, що вони на Славянці і Олеську, що не було нічого, коли можна було просто в Донецьку 200 чоловік так само розігнати, як в Одесі. Тому що місцеві не були включені в групу, ще не включились, їх ще не втягнули. Ну, крім, понятно, завербованих, типу а-ля Атлок. Скриньки гроші, складає. І потім, коли по факту я розумію, що не тільки крадіжки відбуваються, більше того активна фаза, коли треба гроші на набої вже, допустимо, навіть на зброю, і розуміння є того, що далі продовження є цьому всьому. Відповідно, треба годувати там купу людей, тому що іначе тобі представлять пред'яву, що ти, блін, должен робити, як сказав, порубій, то він тебе буде годувати. Порубій не годував, годував нікого. А тут, оказується, забирають у цього хлопчини на 3 дні, по-моєму, скриньку у нього у лютого, і виявляється, що за 3 дні вони збирають 90 з лишнім тисяч гривень. А шабля починає шукати кармани, вивертати, і коліна, у мене грошей та й нема. Коли я, блін, зриваюся до нього, що як нема грошей? Ой, ні, я забув, у мене є 50 тисяч. І потім вже там якісь фальшиві, 100% діаспоряни не давали фальшивих
баксів і цих євро, які потім встановлюються в казну для того, щоб потім мені приділили. Кстати, мінти їх потім вилучають від пані Олени, епідівають, показують, що були фальшивки. Причому такі, блін, на некоторих навіть написано, що сувенір. Обман, ти розумієш, так? Я знаю другий, я знаю про те, що... Яке, що тобі ще треба доказувати? Це нашники. Але на кого, ви забули ще сказати, що це після Майдану вбився на хату. Хата – це херня. Хата – це херня. Мотоцикл. Кожен її там штани. Кожен раз нова апаратура, яку одну з якої вхопив, розказуючи, що в нього її відбивали Беркута. Фактично нажрали, запоїхали. Поїздки по Україні. Так, звісно, а звідки вони водять? Якщо вони тільки появляються, їх разу немає. Треба було запихати. Повезти за собою люльку і на робу, блін, а халява була. Розказати, що нам треба відвідати місця сили. Розказувати мені про сірка. Та самого пота. Можна, блін. От у вас там поклоняються сірку, а це гопник, блін. І ніколи козаком не був. І, звісно, він не програв ні одної битви, бо в нього їх не було. Ні одної. Як він міг її прогнати? Ні, ну... Ні, ну то що розказую, чи характерник, який не програв ні одної битви, ну там все ж показує, що це. То, що там Клишня, закочуючи очі, там розказує. Таке саме з ним чуваком. Ну, Клишня, чим від вас. Тільки сокіл жура. Людина, яка отримувала на протязі трьох місяців щодня від 2 до 4 тисяч гривень, а ми про це навіть не знали. А я виймав зі свого кармана гроші і закривав там питання. Спитайте, чи пан Андрій. Так, правильно, коли Коробій мені потім сказав, що я ж вас кормлю, ви ж хочете, виходить. Перше, що в мене, мені прийшло на думку, я просто тріснув в ринок. Після чого він там втерся, блін, нас почали розтягувати, я сказав, ну що ти, сука, годуєш мене? А він же ж так, він такого відтягується, так ви ж, блін, бабки получаєте. Нормально, тік, блін, там по телевізору кажуть, чи ми, сука, бабки получаємо. І ти, сука, тут мені розказуєш, а де ж ті бабки? Американські, так? Так же? Скажіть, потім я прийшов, це по чому чоловіч. Причому, як він ними розпоряджався? Він знімав собі квартиру, він починав розказувати, що йому срочно треба вивезти сина, тому що сина переслідують, він вже з цілий сотні. На місяць пропав він і син, блин. Під час всіх активних подій Клишні не було, блин, він тікав. Втік його від розвала, відповідно кидав його. Ходив передягнутий так само у ватники, як і, блин, цей. Гаврилюк. Голий казак, да, блин. Тож, потім виявилося, що це були просто сигнали, блін, маркери. Коли частина сотників пройшли, блін, разом зі свободівцями через строї, блін, Беркутів. В Маріїнському парку, через строї кітушок і беркутів. Так само, в Маріїнському парку він просто зник. Мав синячок на нозі. Так само, як Порубій. Появився, блін, там, вже з 20 якогось там числа. 25-го чи якого, коли мене вже кришу зірвало, я сказав, сука, я найду цього підера порубіяю. Ну, блін, щоб ви потім мені вже не казали, що друже, там, побратими, блін, я його просто кончу. Вони привезли його там через 2 години, скликали нас назад, штаб самооборони, і він там сидів з тим, з носовичком, і там, розказував, що зображав хворого, да. Типа травлення у нього. Ну, да, сначала, да. Потім контузія, потім він, типа, в нього там голова паморочилась. А коли я до нього підійшов, він протрезвів, зразу почав ганять, блін, щоб він постелі. Тікати, да. Краще 18-го числа. Куди пропав Порубій? Серцевий напад, да, там. Граната вибухнула пущі на грудях, блін. У Порубія і суть. Тоді хтось певне симптоматика, да. Як ти будеш депутатом? Державом керувати, да. Через 2 години. Контузія. Потім, да, отравлення, да, там, бутертруєння, помню, було там. Показання мінялися на протязі дня. Я не міг говорити, тому що в мене було все опалене, ще з моїми алергіями.
тими газами, тим всім, і я хрипів ще після того 2 місяці. Потім нам там обрізали краї чубів для того, щоб взяти на аналізи, виявляли, там, що там ще блин, було застосовано не тільки, блин, там перцові суміші, а там ще були добавки хімії, певно, які заборонені. По 3 місяці народ викашлював, да. Все, але ж при тому всьому є, так як ти кажеш, Ладигін. Класний парень, блин. Гарно куліш варить. Гарно чолом б'є, блин. Да, гарно вміє говорити, блин. Та навіть шаблюкою може помахати трохи. Та й на гайом. На гайом гарно може. А що далі? А що ще? У нас зараз там... А в якому бою він прийняв участь? У нас зараз там є, так що ось оцих Ладигін і хто з ним Криноза і далі. Ну, Криноза хоча б, блін, там націоналізмом слабує, блін, хоча б. Слабує. Да, хоча б. Розумієш, хоча, блін, настільки недалекий, який мені розказував, що, блін, свобода, свобода. Ви помните претензії до мене? Ніхто раз я, як ти не захотів свободи? А хтось хотів, щоб я щось вдарив, а хтось ще щось там хотів. Понімаєш? Я кажу, ну, друже, ти, блін, або притомний, або геть непритомний. Класний націоналіст, ну, він геть дурний. У нас нема проблем, нас патріотів все время хватало, що не чим думував. І от зараз питання до них виникло, і Криноза привіз з 93-ї бригади, як зараз кажуть, тітушок, що і там була бійка. Атушок. Бійка за те, що ось Ладигіна почали звинувачувати цих крадіжках. Криноза став на його захисті, там прийшов поїхати. Зараз просто відокремились, і поки що не спілкуємося, поки... Таке. Що з 93-го? Тут кого привели? Я не знаю, мене там не було, а просто якихось хлопців, там 10-20 чоловік. Для чого? Щоб... Хто? Куди привели? На збірку козаків. На збірку паланки. Для чого? Ну, а щоб для відстояти чого? Ладигіна. Ну, а як він цю паланку всю відправив в мінти? Про це всі вже забули? Ну, при тому всьому сам лишився там з Дніпрі. Нормальний тип. Клас. Просто клас. Про що ще можна говорити? Не треба говорити про те, що там вкрав чи не вкрав. Це вже зараз докажеш. І не в тому суть. До сьогоднішнього дня, що лишився товариству, здається, 6 чи скільки штук баксів лежить. З тих, що він вже вкрав разом зі своєю дружиною, яка теж з Майдану. Уїжджаючи з Майдану, помахав руцівкою, зрозумів, що, блін, мабуть, питати. І тільки українською, можливо, не стільки українською. А тут аж, блін, підігріті вже були риги, які готові були пошляти в Дніпрі. Статус очільника самооборони. До хіра зробила самооборона по Дніпрі? Десь ти бачив? Ну так правильно. Ні, не побачив. Що спеціально для того був Ладигін. Все зараз і кажуть. За толку зараз говорити. Якщо тоді говорилося, то чого ви тоді не хотіли слухати? Я не знаю, я мовав. Яка смисл зараз це все піднімати? Щоб далі того не було. Чого того? Так само далі будете бігати до сірка, бити чолом, хто пам'ятник. Не маючи розуму, блін, і розкажи мені, як імперія лишила тільки 2 персонажі. Хмельницький і Сірко. Все остальне було знищено. Де ж ти бачив, що? Що ти ще чув? Ні, ну так, Сагай дачно не змогли затерти. Слухай, друже, я... Всі в одну сторону, приклад. Кстати, коли нам нема перспективи, коли ти дивишся назад, і це все, що є, блін, це є повним негативом і повною дискредитацією взагалі розуміння, блін, України, козацтва і так далі. І правильно, коли мені сидить, він каже, що держави ніколи не було. Тут, звісно, не було, що тут було. Національної свідомості, коли вона з'явилася, понятно, але ж, блін, були якісь постулати, якими послуговувалися, був звичай, який не знародився сьогодні, от зараз, коли ми сиділи за столом. Він писався, мабуть, не одну сотню, а можливо й 1000 років, поки дійшли до чогось. Звичай теж дуже гарно там пробує розказувати, Ладигін і всі останні запитання, він його виконує. Ні, там ж перекручений, блін, геть, бо він або з цим же самим православ'ям головного мозка, блін.
сайті Московський патріархат на всю бринчу. Коли пропозиції, ніфіга себе, давайте будемо охороняти храми, блін. За це бабло платять. Я цілу її відбився від цього того, що мабрикін був від мене. Кстати, Артем до мене з такою самою пропозицією заходив. Коли не заходило з тої сторони, то заходило з другої сторони. Охоронного храму? Так. Заходити пробували, хер знаю куди. Або зацепить нас хоча б так на гачок, щоб було вже типа випачка нікуди, вже все одно. Картинка була, да? Все дуже просто. Я тобі скажу, ось так само, що так само, так само Клешня добре знав, що, блін, буде з цим, і я попереджав, що буде далі з Гаврилюком. Ну і не тільки з Гаврилюком. Там виявилося купа персонажів, які, блін, нас... Сам же ще прикривав, фактично. Більше того, він виконував там вказівки. Так, а того дебіла взагалі в Москві не хватало, коли вписує 6 перших загиблих на Майдані, локал, і створює Національну гвардію в українському домі. Тож першим не зачитують 6 тих, що загинули, самим записують Гаврилюка. О, є Гаврилюк такий, з помпою, як з шаплюкою, будуть мене присягу приймати. Я кажу, друже, а ти розумієш, що тебе, блін, в рядочок поставили, що вже немає. Наступний ти, да? Знаєш, він такий, так я розумію, не розумію. Що до чого і я. Саме інтересне, що, блін, з приводу тої надавати їм мої голови. Зараз є ще одна надавати. Це пробували вибігти, перехватити ініціативу, щоб все-таки, в тому числі і бренд. Це хорошо. Волк, який він починає приймати присягу з білим молотом у вигляді нової Нацгвардії і так далі. Да, нічого, цікаво. Так. Волков, цей, щоб крутився кругом, блін, одноглазий. Чи як ви не помните, біля Ющенка крутився постійно, періодично виринав. Ну він повний, ну одноокий. Олександр Волков, да? Ні, не той Волков. Це що колись, коли ми штурманули, були вдвох з Волею, що вони кричали, що повниться укрспожив спілка козаків, ми вдвох зайшли, блін, рубанули їх, вони там закрили двері, виламати не виходить, а я знав підвали, ми зайшли підвали, а вони охеріли, коли я прийшов, то так, що впираються двері, тримають. Добрий день, вони спілки, бах, попадалося з рук на ноги, блін, такі, йо-маю. От вони звідки легенди про характерників. Повзав Крістіни. А ми, прикинь, там чоловік 50 стоїть, а ми двоє заходимо туди, і воля ззаді такий. Зомбі-апокаліпсис. Миколай, дайте я курну, от так ще вмирати буде. Ззаді біжеться, в мене Сердюк такий. Мінтьонеш бивший, ззаді такий, його крижа там поїхала. Ой, теж я так розумію, що не випадково Клешньою представлений для моєї охорони. Там мені теж храму вибирали так, щоб я, блін, я від них постійно тікав, це не важливо. Ну, в тому числі цікавий за того, що я не хотів бачити, як в мене на очах хтось загине перед тим, як я. Ну, це не важливо. О, але і коли я, блін, коли ми зайшли, вони ж охерівчі, блін, думають, як, ну як вломилися сюди, худою непонятно впали з неба, блін, просили через стіну. І, блін, знаєш, прийшов, я ще прийшов так до цього, що коли бах, і такий. І телефон, повна, скажи, сколько це дефон. Двері відкривають, і звідти там тікають, блін, нафіг, вибігають, збивають тих, що там пробували штурмувати. Ті теж не розуміють, що за херня. І тут ми виходимо двоє, такі, як там фільм вчора показували. Двоє виходять, два почухалися, блін. На вулиці ж там шість чи скільки чоловік стояло, всі ж були, блін, там приділені, так ж тримали. І по Києву, а хто захоплював собі? Це саме Волков, який захоплював. Потім я вийшов, знайшов його офіс, блін, випадково. Ми тоді забрали прапорт, як, кстати, розшиті комп'єзний. І паспорт, в якому було 6 виїздів його під час Майдану, 2 в Росію, і коли вже захоплений Крим, 4 виїзда в Крим. От так інтересно. Це журналістам я віддав, блін, щоб потім я відійшов собі в стану. Знімало, це не хірів. Першу шухляду, яку я відкрив,
там лежав паспорт під низом. Чого я поліз зразу? Під трьома там чи під чотирма, ну, типа ці прозрачні папки, такі як файли, такі папки. І під низом паспорт, його праздник. Паспорт на, відкриває. Хлоп, йомаю, пожалуйста. Сюрприз. Я вийшов, вони там вже сказали, що блін, грабування. Так а де ж сюжет-то, блін? Так воно показували по телевізору, це все показували. Так після того той мовка в стою гвардії накриється, але ж, слухай, скільки можна було бігати? Питай, там тільки не бігали, що вони тільки не робили. Он спитай пана Андрія. Да. Питання зараз, що далі робити, а не це саме. А там, ну фік його знає, я ж кажу, там було шухляд, скільки там, з десяток шухляд, я витягнув одну, причому не верхню, по якусь там третю, і знову ж там під там, тою третьою папкою я знайшов цей паспорт, блін, причому не перевертав, типу, нічого. Там журналісти офігели просто. Знав, де лежить. Характерник, просто, я ж кажу. Просто ні, після того вони казали, що ви самі туди його, навірно, положили. Ну так, ну так. Типа, потім пробували ставити під сумнів, що це неправильно, але прикордонна служба сказала, що це правда, що це цікаво. Ну так, вони вже відмічаються теж. Прикол. Як патріот. Так а зараз що він теж вплив, типа, це ще якісь, ну... Ну там же ж після Білого Молота, він там ряд громадських рад... Ну це ж то наш дах якийсь, це ж там вже все. Так, да, так, да. Там, де вони пробували створити козацький полк, козацький батальйон. Чого Клещня не створив з Паланки козацький полк чи батальйон? Так, а, це тоді на колі вони ж це саме, так, так. Чого вони мені ставили, пробували ставити охорони? Держприкордон службою, так. Да. Да. Козаки завжди охороняли кордони, так, да, так. Да. Щоб ти розумів, це технологія такі продовжувала. Я просто тоді був не в курсі, хто яку, блін, там. Це технологія, це яка пробувала запускати, де нас пробували загнати кудись, неважно куди, а то куди-небудь загнати. І от це дуже гарно на прикладі вашої Паланки видно, коли Клещня всіх завірбував, вони всі отримали, блін, посвідчення, і не один з них дупля не різав, що він міг. Коли кажу, є посвідчення, так, да, покажи. Показує МВС на Січеславу. Січеслав, але підрозділ МВС. Так, так. Я кажу, читати вмієш, блін, він такий, а що, та я не вмію. Ти хто? Ти дебіл, що читаю? Це МВС. Це Міністерство внутрішніх справ. Він такий, ну і що? А Клещня мені казав, що я не вмію. А це в нас же цих правосяків вже під СБУшники у час рядили. Ви знаєте, так, ці історії? Так, так. І врешті-решт той гарпун, так сказати, барс заводив, каже, і виводив, тільки він виходив, як він там казав, це саме. А ці вже виходили під червоні ракети, тобто по збоям, і там половина підрозділу загинула. Красота. Ну, гарпун взагалі протримує спочатку, давай, люби Боже правду, півроку, блін, лісі в Києві. О, а чим, там взагалі чим, непонятно. Чим сколько... забрали 600 чоловік фактично з передової, десь в середньому 600. Чим в них вийшло купа людей, причому купа патріотів, яких туди просто обманули, завели. Яким розказували, що ми з вас готовимо спеціалістів, скоро підійдіть вперед. Цей вперед оказався аж на третій лінії. Коли вони роздуплились і почали розбігатися, то куди по різним підрозділам. Деякі, більшість з них отримали учасника бойових дій, а перший раз прийняли участь в бойових діях, в тому числі у нас підрозділ. Ну, той самий Саш, три єдиниці, що з Гайдамакою був, який там скаже, що якби він не покинув Гайдамаку, то Гайдамак буде живий лише. Заклад Азова. Цей, що СПІД має, і СНІД, і там що там, гепатит якийсь, але по тому всьому він ще спроможний був воювати. Чим повоював, не слабо. Він там скільки, 4 місяці, чи скільки з Гайдамакою відпашив там на в Авдіївці, що німець. Ну, двох біля міномета, де повинен бути 6 чоловік про що. 120-ка, так? 120-ка, так. А потім уїхав, бо він спину повивав, шкодив спину. У нього ж там, блін, куча. Так спікер же теж фактично, ну, списав. Ну, я навіть не знаю, як це Дімпельник. Я навіть не в курсі, так сказати, чи він... Ні, він, напевно, все-таки був, ну, як би офіційно виводили. Але теж розвантажували ці снаряди і спину. Ми складемо, що хочете, що можемо поговорити. Я б теж вже збігав в туалет.
А ви бігаєте на перекур, да? Через те, що ми збираємося. Ай, блін, да. Ну, звісно, там є що поговорити. Ого. Блін, я тобі кажу, ти це сидиш в сумарі. Там чи то вже так. Да, блін, я пішов без рюкзака. Марта, спали. Сидай, чуй, я питаю, а сегодня пора на мене дивити, чому такое. Блин, это я такое. Это мне повезти. Нормально. Дай ещё не надо брать. Прощай, здравствуй.